батько конюхом був, а мати хазяйкою була вдома. Як ви ставились в цей період до церкви, до релігії? Ми ходили, і ходили, я раніше до церкви ходила, і зараз ходимо до церкви. Ми церкву не кидаємо. Мене Бог укріпив, дав, мені трошки жити. Ну, знаєте, трошки не так, як треба, а ну вже не літа, вже не 5 років і не 6 років, а вже велика нитка, довга нитка вже. Я вам скажу, чого оце ми дали запитане. Колись батько, що до війни, оцим кеселем дуже дружив хорошо. І ми батько в гості ходили до його, і він до нас ходив в гості. І ми батько їм крепко руку мив. Знаєте? Ну, знаєте, вийшло так, це є війна. Вона ходила по хатах багато. Вона ходила дуже багато по хатах. Ну, привели її у село, там чоловік привів, сусід вже. Забрав його, її другий сусід забрав. Після того сусіду, а батько каже до матері, ну ми наче ще малі діти були, як там по 9 років там було, там скільки вона була, я там не пам'ятаю. Каже, дідько, я заберу Зіну до себе додому. А мати каже, а де вона? Ну там і там, вона каже. А що вона каже, ходи по хатах. А в нас була хата на полі. Єдна хатина була, а друга хата була далі на полі. Мати каже, ну забирай, бери її. А батько каже, у нас дитя, хлопчик є. Ну що таке? Каже, наш хлопець і це хай будуть гуляти. Батько її забере до хати. Ну йому було хлопцю вже, знаєте, місяців 5-6 було вже воно. Ну вона була, знаєте, год у нас. Ну, знаєте, поле, я прийду, там, забрала дитя, я її повела на поле, там, де я хожу, там, де я гуляється дитя. І, ну, жили добре, батько, не сварились, і цей не сварились, не з жіною, гладили її. Мати гладила її, знаєте, було війну, було трудно, тяжко було, самі знаєте. Що саме їли, та й її давали їсти. Батько не старався її. Аж вона прийшла, знаєте, в свою хату, говорить, батько, ми тут носили її. Що мати є молоко, там сметана, там сир. Та й коли може курку зарубати, давали і трошки піддержку давали. Потім війни, де воно було? Не було. Отаке. Ну, вона мені приходила сестра. По-другому куди, по-другому по нього. А це братиха вже, матері приходила до братиха. Ну, батько не змогли, Василя тут забрав, та сина, то я йдіть, каже, на гору, там будете ліпити коміна. Добре, вона полізла на гору, а батько, Зіна, каже, глину Васик, а ця дівчина каже, а що це у вас за Зіна? Думаю, кажу, та ні, це батько щось помилується, матір кликав те. Вона виходить з хати, глянула на гору, і вона на горі. Вона приходить, а цей німець у цієї матері ходив. Знаєте, я хажор був. Був чоловік, а вона вдихує. Вона приходить і каже матері, каже до матері вона, мам, я не хочу сказати. Кажіть, як хочете. То ця дочка до матері, то Марко приховує жилівку. А як це? Вона була поспорила з матір'ю, посварилася, не знаю, що вона там посварила, знаєте. А як вона поховує? Да? Приходить і німе до її. Вона йому каже, так і так, то приховує Лідька, Марко приховує жилівку. А як це він? Його діти, древні діти, як це він буде ховати? Його там маленька. Я кажу, от куди підеш, а він ввечері сказав, то добре. Він пішов додому, він на полі були хати, там він був на хаті, чоловіка був на хаті. І каже до цього хазяїна, а дочка його слухає, дівчина вже слухає, каже, слухай,
Це правда, каже, Марко приховує, я вже буду казати так, як казала, жидівку. А він каже, Петрович, каже, ні, каже, його сім'я, діти, ні. Ну, а хто тобі сказав? Ганна сказала. Так він каже. Ну ми був німець, знаєте, хороший, нема, що було сказати, знаєте. Ну, його мусили заставити, його прийшов, провірив. Добре, він ліг спати, висідає велосипед і їде сюди до хазяїна, і каже тому, кум, Марко приходить, жидівку, а каже, да. Завтра раненько, дайте знати, хай сховає, завтра хай прийде його до німець шукати до хати. Він приходить, я рано встала, він приходить до мене, коли це ходив, каже, сюди, дочку. Я приходжу, ви ховаєте жінок? Каже, да, каже, ховаємо. Сховайте, зараз каже, прийде до вас німець. Я додому бігоню, а батько ще був на полі. Ну, ще на коні порав. Я прибігаю додому і кажу, мамо, таке діло. Мама така, Боже, де ми будемо, ну, теж сиралася, може, злякалася, де ховати, де куди. І тут вже, знаєте, ми на полі йдемо, на вигнаті, на поле. А тут дивимось, він вже йде. Ми її на горі кинули, на горі пустили, а то хлопчика я вже під пісню приклала. Ну, там 2 стовпи обізвався і пішов. Ніхто не знав, це поки ця жінка не вказала. Вона нам, знаєте, не вказала, вона була в нас, поки війна не кончилась. То, ну, батько її туди довіз, знаєте, ну, як що робити? Батько її покинув, батько прийшов додому і каже до мати, Лідько, так і так, там прийшов, каже, а цей мужчина був у партизанах. Чуть-чуть не див. А мати каже, Марко, йди до його, до сьомки. Може, він каже, його її приймуть, у партизани приймуть її. Батько пішов до хати ввечері, знаєте, став балакати. Їв. А він каже, а де вона? Каже, там і там. Давайте її до нас. Батько приїжджає і їде в ліс раненько, коні попорав, їде в ліс, до хати каже, Діна, ти согласна йти партизани? А вона каже, а дитя? А батько, я дитя заберу до себе. А вона, ні, хай дитя буде у мене, в мене дітей нема, хай буде у мене. Ну, каже, батько, хай буде, ну ладно. І вона пішла в партизани. Батько її забрав до цього мужчини, і мужчина забрав її, вона була 2 роки в партизанах. Дома вона не підходила до хлопця. А то хлопець знайти був, вже пішов в школу, переживав. І хто її питається, де ти взяла це дитя? Я у лісі знайшла. Вона не признавала її. Вона його хрестила на своє ім'я, назвала його Тора. І вона то. Було дуже, знаєте, добре було зразу, добре було, я не було. А потім батько попав в больницю, мій вже батько, на легкі. Лежав в больниці, вона виписала батька, батько виписався, пішов до її. Вона поклала батька на підлозі в календарі. Нічого, ні під голову не дала, ну нічого не дала, за те, що вони, то, не так. Це, знаєте, вже вона прийшла з больниці, вона вже була в партизанах, 2 роки там скільки. А цей хлопчик вже був тут, вона питається, де ти взяла це дитя? Я в лісі знайшла. Вже вона вернула, знаєте, з цих вона кончилась війна, вона вертається додому. Тут дитя їй не дають, вже пішов в школу, це дитя, Рестолік. Вона назвала його, свою фамілію дала, своє ім'я дала, геть усе вона дала, то не стоїть. Вона не дає. Вона йде до батька. Марко, що вам робити? Вона мені не дає. Знаєте, не переживай, подавай у суд, судом. Вона там, по-моєму, подала в суд, батько пішов за свідетеля і забрав це дитя. А ця Катя на батька зараз дуже стала сердитися. Батько забрав це дитя. Вона питається, її визивали, хто вас приводив. Вона каже, який дядько приводив? А вона не сказала на батька приводив. Який дядько? Вона русила, за це дитя, батько забрав дитя, повернув назад. Вона пішла в гору, в свою хатину. Батько заслав, попадає до її до хати, вона кладе батька на пило, іде брат, іде сестра. У больницю до батька.
Батька нема. Ну, да, тільки у є. Вони батька приходять, вона летить на підлозі, батько лежить на голову по лозі є, нема нічого, на радюшечка застелена. Ну, брат став сваритися з нею. Знаєте, там було каша і молоко було. Знаєте, став сваритися. Батько, вона дає гроші, вона має машину, приводу, як вона, а батько, брат каже, а що ти поклав його, а ви скрити його баркульоз. Я був боялась. А брат каже, а ти не боялася баркульозу? Німець прийшов до хати, батька гасив, і матір, і на геть усіх. Ти не боялась? Ти чула, як було? Ти чула, бачила? Коли я тебе батько возив у ліс ховати. І ось ти прийшов по порокої, прийшов додому і поїхав ще у ліс, тебе в хату опустила. Вона вже багато не пустила. І дитятко було голодне цілий день. Батько завіз тобі їсти, і дав їсти, нагодував дитя і тебе. І ти стала просити, я йду батюшки, завтра я тобі справлю, ту справку принесу. Вона впустила, де вона там спала, вже не Господня, де вона там спала. Рано батько йде до цього Тараса і каже йому, дай справку. Ви, каже, Марко, нікому не кажи, ні жінці моїй не кажи, ні дітям, ніхто не знав. Вона тамська, батько тобі що? Ніхто не буде знати. Взяв записку, батько заніс ту записку до її, вона тобі прийняла і її того. Ось таке було. А я вам розкажу, як я узнала. Тут Тарасу Маруську Ніну вилічали вже по касеті. Ну, а ми тихо, я ходила в больницю. Я приходила Нелі Матвєєвій, в больницю, вона була врачом, знаєте, в городі. А Толік зайшов, я до його на прийом не ходила, ні разу. От я ходила на комісію, мені давали групу, в мене була група, друга група. А він дійшов до больниці до її, на прийом. А я сижу, нічого не кажу, нікому не кажу. Він що там сказав, а він виходить з больниці, а я кажу до неї, мій син ось був. А вона каже, як то ваш син був? Ми його переховували в війну. А як? Тарасової переховували, кажу, Тарасової не переховували, кажу, сестра його кажу, переховувала у Київці того. А що ж ви кажете, те нічого не кажете? А кому яку буду казати? Вона каже, скажете своїй дочки, я не грамотна, хай прийде до мене. Дала вона мені свій номер на квартирі, дала вона ті все, хай прийде до мене. Коли це було? Знаєте, я я вже года не було, знаєте, а може було цього году, вже пішов війни. Ну то я приходжу, приїжджаю додому і кажу того, мамо, так і так, таке. Неля, я була в больниці, у Нелі Матвєєві, на прийомі, там Толік зайшов у больницю. А як то? Ну так, ми приходимо прийшли на другий день до її. Вона каже, що ви мучите, нічого не пишете, нічого нікому не кажете, переховували її. Ну, Зіни вже, по-моєму, не було, вже Ліна вмерла, вже не було Зіни, вже Ліна вмерла. Добре. Вона каже, оце на цього листка, хай вам написати, як ви там її переховували, як ви там, хто там був, хто вас бачив, хто і все. Я принесла, ми пішли вдома з дочкою, дядь став, переписав, то переписав, все переписав, подали ми, сюди подали до городу, там туди контору їхню, не так, так і так, там що ми написали, я переписала, ну. Треба взяти свидетелі. Толік розписався. Толік никакую. Тараси переховували. А Тараси, дай свидетелі. Треба до мене начальник свидетелі. Дайте свидетелі. Коли приїдьте машиною, вони приїжджають на нас машиною, начальник, посидують нові хазяйки, посидують другі хазяйки, посидують хазяїна. Да, то, що переховували. Хай напишуть у цю справці, ви переховували їх. Вони понаписували фамілії, ім'я понаписали. І тепер Толі нам ту заяву підписав. Як ви думаєте,
якби німці знайшли у вас їх? Лози було, там в ямі були. У ямі були, і вона була в ямі, і ми були в ямі. Була та яма така ворушилася, ми бачили, як яма ворушилася. Живих кидали в яму і бідненьких, вони дітки і той тюсі.